Перетворити пластик на пальне тепер можливо завдяки спеціальній машині, яку розробив французький винахідник. З його допомогою інженер сподівається подолати проблему забруднення світового океану. Як працює дивотехніка та скільки тонн пластику вже вдалося переробити, знає Єлизавета Журавель. Не викидати пластик, а використовувати його повторно та ще й з користю. Французький винахідник Крістофер Кос спроєктував пристрій, який здатен переробляти пластик на паливо. Для створення дивотехніки йому знадобилося кілька місяців та чимало помічників. В основі механізму – процес розкладання пластику під дією високої температури. Основна функція мого винаходу має назву піроліз. Ми вставляємо пластик в отвір, і розпечені гвинти, температури яких 450 градусів за Цельсієм, починає буквально давити предмет, у результаті чого пластик розкладається на пластмасові молекули та перетворюється у легкий вуглеводень. Після такого надскладного процесу у резервуар потрапляє уже готовий до використання дизель. Щоб отримати 1 літр пального, механізм має переробити до 1 кілограма пластику. А за місяць міні-установка здатна переробити до 10 тонн сміття. У такий спосіб розробник сподівається зменшити кількість відходів, які щорічно потрапляють не тільки на сміттєзвалище, а ще й до світового океану. Без сумніву, винахід має свою цінність. Я, як представник екологічної організації, можу запевнити, після надходження механізму у вільний продаж, людство приділятиме більше уваги проблемі перероблення пластику. Щороку на планеті виробляють більше 200 мільйонів тонн пластику. 8 тонн з них опиняються у морях та океанах, убиваючи тамтешніх морських мешканців. Прогнози вчених невтішні. Якщо людство не припине викидати непотріб у воду, то до 2050 року пластику в океани стане більше, аніж риби. А тому саме такий пристрій, на думку Крістофера, зможе вирішити проблему світового масштабу. Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер.